Усім, хто зараз з нами, ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Пенсіонери МВС, Збройних сил України та інших силових структур Тернопільщини вимагають перерахувати їм пенсії. 5 грудня відзначають Міжнародний день волонтерства. Портрети добровольців на війні, виставку живопису і графіки харківського художника Сергія Пущенка відкрили у Тернополі. Пенсіонери МВС, Збройних сил України та інших силових структур Тернопільщини прийшли в обласну державну адміністрацію, аби підтримати всеукраїнську мирну акцію протесту. Люди вимагали від органів влади дотримуватися законів України щодо перерахунку та виплати пенсій пенсіонерам силових структур. За словами протестувальників, останній перерахунок пенсій військовослужбовцям був проведений 9 років тому. Якщо пенсійний фонд не виплатить борги, люди обіцяють діяти рішучіше. Пан Володимир працював в органах Міністерства внутрішніх справ 20 років. У 2000 році вийшов на пенсію. За словами чоловіка, з 2008 року пенсіонерам МВС не проводили перерахунку індексації пенсій. Пенсію нам виплачують по спеціальному закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу органів внутрішніх справ. Тобто, якщо цивільним пенсіонерам індексують, перераховують, що нам потрібно, щоб була постанова Кабміна про зміну грошового забезпечення. Зміну грошового забезпечення поліцейським у 2005 році внесено постановою номер 988 від листопада 2015 року. Але ми не були прирівняні до поліцейських, тому Верховна Рада 23 грудня 2015 року прийняла закон, яким прирівняла нас до поліцейських, і в питанні соціального захисту і перерахунку пенсій. Тобто 29 грудня 2015 року цей закон вступив в силу, і з 1 січня 2016 року нам повинні були перерахувати пенсії. Однак на гроші чекають вже більше 9 років. Пенсіонери кажуть, неодноразово зверталися до суду, пенсійного фонду і соцзахисту. Проте безрезультатно. Особисто я зустрічався з Петром Олексійовичем Порошенком в Тернополі на театральному майдані. Він мене похолопав по плечі, вашу проблему знає, ми її вирішимо. Оце буде засідання сесії, ми гроші вкладемо. Їм порахували до копійки, 7,5 мільярда для виплати нам всім грошей, що треба з різницею, з заборгованістю і тому подібне. Що це означає? 2 роки назад нам повинні були віддати гроші. Тими грішми хтось користується, так? Чи вони на відсотках, чи вони десь, але вони не в нас. Протестувальники зустрілися з директором Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації та представниками пенсійного фонду. Спільно прийняли рішення надіслати звернення президенту України. Люди вимагають провести перерахунок пенсій колишнім працівникам МВС і усіх силових структур, а також притягнути до відповідальності керівників державних установ, які порушили пункти порядку перерахунку пенсій, які затвердили постановою Кабміну. Хочу сказати, запевнити вас, в основному я ознайомився всіма пунктами, і запевнити вас, що це звернення, яке вами буде прийнято і проголосовано, воно буде передано в центральні органи влади, і в секретаріат президента, і кабінет міністрів, і в Міністерство соціальної політики, всі зацікавлені органи влади. Ми розуміємо, що ви розумієте, і ми розуміємо, що це потребує вирішення центральних органів влади. Представники Головного управління Пенсійного фонду України в області прийняли звернення і пообіцяли його передати керівництву у Києві. Ми ваші вимоги приймаємо, і я даю вам повну гарантію, що ці вимоги будуть передані на керівництво Пенсійного фонду України. І відповідно хочу сказати, що відповідно ті вимоги передбачають, щоб на рівні Пенсійного фонду України були в першу чергу розглянуті і прийняті відповідно якісь рішення на законодавчому рівні щодо даного перерахунку. Протестувальники кажуть, якщо до їхніх вимог не дослухаються і не виплатять борги з 1 січня 2018 року, обіцяють вдатися до більш радикальних методів відстоювання своїх прав. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. We'll be right back.
1 січня 2018 року безоплатно і на пільгових умовах відпускатимуть лікарські засоби, які входять до національного переліку основних лікарських засобів, затвердженого постановою Кабміну від 25 березня 2009 року. Учасники бойових дій, інваліди війни або члени сімей загиблих бійців зможуть отримати безкоштовні ліки за наявності рецепта лікаря та посвідчення ветерана. Ці препарати відпускатимуть в аптеках при медзакладі, лікар якого видав рецепт для лікування захворювання. З початку року на Тернопільщині найбільше зросли ціни на м'ясо та м'ясні продукти, а також на фрукти – на 31%. Вартість сала збільшилась у півтора рази. Приблизно на 15% подорожчали рис, масло та сир. На 10-12% зросли у ціні хліб, сметана і кисломолочна продукція. На 7-8% зросла вартість молока, безалкогольних напоїв, овочів. На 3-4% подорожчали яйця, риба, макаронні вироби і соняшникова олія. І водночас подешевшав цукор на 2,5%, а також на 9% знизилась вартість продуктів переробки зернових. Про це повідомили в Головному управлінні статистики в Тернопільській області. Більше 3,5 тисяч військовослужбовців з Тернопільщини служать на сході України. Бійців з Луганщини відвідали представники влади Тернопілля. Привезли продукти харчування та необхідну амуніцію. Також з нагоди Дня Збройних сил України голова облдержадміністрації нагородив двох військовослужбовців грамотами за відмінну службу. Ще троє отримали медалі за військову службу Україні. Напередодні свята бійці у піднесеному настрої вітають побратимів і передають вітання своїм рідним та близьким. Хочу привітати від себе особисто, від особового складу нашої частини, всіх військовослужбовцям з Днем Збройних сил України. В першу чергу побажати міцного здоров'я, миру, успішного виконання завдань і найшвидшого повернення додому. Я хочу ще раз привітати, подякувати всім, що в таких тяжких умовах це все виконують, витягують цю роботу. Молодці, і дай Боже всім здоров'я, і щастя, і благополуччя. І щоб коли ви приїдете вже на іншу територію, на територію, скажімо так, не пов'язану з виконанням цих бойових завдань, дай Боже, щоб ви нормально там устроїлися і щоб вам все вийшло в цьому житті. Звичайно, всіх військовослужбовців наших чекають вдома. Мене так само чекає дружина, двоє доньок. Так само хотілося б їм передати привіт. От, щоб гарно вчилися побажати, щоб менше хворіли. Служба проходить у нас нормально. Служу вже півтора року в зоні АТО. Передаю привіт рідним, близьким, знайомим. Бажаю всім здоров'я. 5 грудня відзначають Міжнародний день волонтерства. Його започаткувала Генеральна асамблея ООН 32 роки тому. В Україні волонтерський рух значно активізувався в період Євромайдану та від початку антитерористичної операції на Сході. Тернопільщина теж активно долучається до волонтерського руху. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Тернопільські волонтери суттєво активізувались у перші дні антитерористичної операції. Серед організацій, які допомагають військовим, однією з найпотужніших на Тернопільщині вважають «Схід та Захід єдині». Волонтер Василь Кунько каже, що вже здійснили понад 100 рейдів в зону АТО. Пригадує, що забезпечувати бійців довелось практично усім – від обмундирування до аптечок. Це саме першого дня війни 2014 року. Ну, взагалі, то можна сказати, з Майдану. І на Майдан все підвозили необхідні речі. І ми не ставимо собі мету, там скільки рейдів, ми ставимо собі мету, щоб хлопці мали все необхідне на Сході. Особисто для мене бути волонтером – це значить бути тою людиною, на котру можна завжди покластися. Волонтер Ярослав пригадує, як збирав першу допомогу в Озерні. Наступну поїздку з зони АТО планує 10 грудня. Волонтерською діяльністю почав займатися від початку Майдану. Тобто ми в себе в Озерні, я і такий побратим Петро Христинич, організували збір продуктів. Ми от сюди на площу возили продукти харчування. Коли розпочалася війна, почали збирати. Хочемо так приїхати і зробити хлопцям такі подарочки на Миколая. Різні смаколики у нас є, печиво,
предмети одягу, взуття. Допомагає бійцям на сході українське козацтво Тернопільщини. Волонтер генерал Хорунжий Володимир Мусейко пригадує, що їх осередок був заснований у 2014 році. За цей час об'їздили передові позиції в Луганській, Донецькій областях. Загалом цьогоріч 17 разів побували в зоні АТО. Завтра ми виїжджаємо в зону АТО, Світлодарський напрямок, Піски, Авдіївка, Мар'їнка, Курахово. Це один із маршрутів. Ми їдемо двома бусами. З собою ще ми тягнемо автомобіль УАЗ. Ми веземо волонтерську допомогу, яку зібрали діти, веземо малюнки. Боєць Ярослав, який повернувся зі сходу, також вирішив зайнятися волонтерством. Адже з власного досвіду знає, наскільки воїнам потрібна допомога. Від волонтерів? Я не знаю, я чекав з дому якоїсь листівочки. Як загинув мій командир, Міхнюк Олег Іванович, він мені сказав, що їдь, Славку, ти вже своє відвоював, допомагай нам. Бо він, ну, я на свої очі бачив, я знав, що потрібно. Тепер я вже 3 роки, я в Тернопільській області займаюся волонтерством. Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Подарунки, ігри, концерт і спілкування. На Тернопільщині для дітей з особливими потребами організували справжнє свято. Як живуть кременецькі діти з обмеженими фізичними можливостями та з якими проблемами стикаються у повсякденному житті, дізнавалася Богдана Сарабун. Наталія виховує 3 дітей. У наймолодшої донечки, якій нещодавно виповнилося 2 роки, синдром Дауна. Мати каже, самотужки вдома допомагають дівчинці розвиватися фізично, адже в Кременці немає закладу, де б працювали з такими дітьми. Але жінка не опускає рук і каже, Ангелінка змінила її життя, навчила радіти кожному дню. Десь вести її на реабілітацію, вона ще за маленька. Нам казав десь так з 3 років. Ми хотіли, щоб такий був реабілітаційний центр, навіть для таких маленьких, як садочок. Ангелінка змінила наше життя, тому що до появи Ангелінки на життя таке було трохи бентежне, таке. Ми не задумувалися над якимись вчинками, над поступками своїми. А з народженням Ангелінки, коли нам сказали її діагноз, наше життя змінилося в кращу сторону. Дочка Жанни, Оленка, учениця 5 класу. Дівчинка з синдромом Дауна навчається за інклюзивною освітою. Мати розповідає, така форма навчання дається дитині важко. Однак Оленка задоволена, в школі завжди активна і допитлива. Тяжко, тому що вона 4 роки мала індивідуальне, коли вчителька один на один з нею займалася і було легше. Ну, але сидить асистент, який допомагає їй і писати. Я граюся. Танцюю. Що? Граю на піаніні. Подобається танцювати? Дуже подобається. Мені гарно навчається. Як у школі? Все нормально вчитися? Так, дуже класно. На свято завітала і молодь. Хлопці і дівчата теж з особливими потребами. Вони поділилися з дітьми життєвим досвідом та розповіли, що людина з обмеженими фізичними можливостями може брати участь у міжнародних проєктах, їздити на оздоровлення і, звичайно, навчатися. Проте, кажуть, на Кременеччині існує проблема з безробіттям. Коли ти приїжджаєш в Польщу, ти не відчуваєш себе, що ти людина інвіт, тобто ти особлива. Ти відчуваєш, що ти от нічим не відрізняєшся від людей. Тобто для людей і дітей інвалідів там все добре влаштовано. Різні розважальні центри, різні програми для оздоровлення. В Кременці в нас немає, бо немає більшість розвинутих місць для інвалідів. Десь кудись піти, чи поїхати, чи десь вчитися, чи десь робити. Зараз у Кременці активно розвивається громадська організація батьків дітей-інвалідів та їх друзів «Зоря надії». Небайдужі люди і батьки дітей з особливими потребами беруть участь у міжнародних проєктах, співпрацюють з владою і шукають можливість створити реабілітаційний центр. У місті в нас 87 діток з особливими потребами, в районі понад 360. Нам дуже важний такий, як би сказати, центр, в якому ми можемо допомагати таким діткам. Допомагають інвалідам у Кременці іноземні волонтери. Мартін Ройтер – німецький експерт з розвитку співпраці між містами-побратимами. Приїхав у місто, аби налагодити співпрацю з владою, щоб у подальшому діти з особливими потребами могли оздоровлюватися у Німеччині. Я одразу зрозумів, що я зможу бути тут корисним і внести свою лепту в розвиття цієї організації. Ми б хотіли розвивати іменно комунікацію з Германією. В даний момент дуже активно вони працюють з Польщею.
И в Польше у Кременца есть города побратимы. И мы хотели бы такой же процесс запустить с Германией. Під час заходу зібрали кошти для хлопчика з Кременця, якому потрібна пересадка нирок. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Цей обласний конкурс юних виконавців на струнно-смичкових інструментах провели у Тернополі. Його присвятили пам'яті відомих тернопільських музикантів, братів Романа і Ярослава Теленків. Цьогоріч участь у конкурсі взяли 40 скрипалів та віолончелістів. Наймолодшому учаснику – 8, найстаршому – 12 років. Христина грає на скрипці 5 років. Каже, скрипку обрала випадково, але як тільки взяла її в руки, зрозуміла, що це інструмент для неї. Участь у конкурсі дівчина бере 4-й рік поспіль і щороку займає 3-ті місця. Цьогоріч Христина налаштована на перемогу. Я почала займатися на скрипці, я навіть не підозрювала того, що я записалася на скрипку. І моя мама була в шоці, коли дізналася. Я взагалі хотіла на фортепіано, але потім... Я як записалася, я хотіла музичну школу. Все. Мені було неважливо, на який інструмент, але потім, коли я почала займатися на скрипці, я почала дуже сильно любити цей інструмент. А Катерина навчилась грати на скрипці самостійно. Лише після цього записалась до музичної школи. Скрипка для неї не просто хобі. Дівчина мріє про кар'єру музиканта. Перемога у конкурсі для Каті не головне. Юна скрипалька просто рада можливості продемонструвати свої вміння. У мене старша сестра пішла раніше на фортепіано. Потім її подружка пішла на скрипку. І я їздила весь час музично, слухала, коли на скрипці її подружка грала. І мені дуже сподобалось. Я взяла скрипку і грала те саме, що її подружка. І на другий рік я записалась музично, і я мрію поступити в музичне училище і бути музикантом. Віолета – одна із наймолодших учасниць конкурсу. Скрипальці лише 8, займається музикою із 5 років. Дівчинка наполегливо готувалась до виступу, переконана, отримує призове місце. Я побачила, що скрипка – це королева музики. Довго готувалась до конкурсу і готувала концерт і все. Знана тернопільська піаністка, дружина Ярослава Теленка Габріела Теленко – одна із засновників конкурсу. Каже, рівень майстерності учасників достатній, проте не надто високий. Піаністку засмучує, що підготовка музикантів щороку слабша. Однак, зазначає, наполегливість юних скрипалів та їхня любов до музики тішить. У мене дуже добре враження і дуже рада, що вчителі стараються підготувати учнів і учні приймають участь. Потрібні кращі умови для навчання, щоб було більше розуміння батьків, що це потрібна справа. Мені здається, що це, власне, в сім'ї не дуже добре відноситься до того, як діти займаються. Взагалі саме відношення до музики, мені здається, що в нас не дуже на високому рівні. Переможцем конкурсу у молодшій групі став Сокальський Олександр. У старшій перше місце розділили Анастасія Черняк і Остап Козира. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Портрети добровольців на війні. Виставку живопису і графіки харківського художника Сергія Пущенка відкрили у залі Тернопільської національної спілки художників України. Це унікальний проєкт, адже автор писав ці картини на війні. Детальніше у сюжеті. На виставці портрети бійців 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу правого сектора та 5-го окремого батальйону української добровольчої армії. 76-річний боєць ДУКу Борис Мельник 4 роки воює в зоні АТО разом з двома синами. Каже, такі виставки потрібні. Вони привертають увагу до тих, хто творить сучасну історію, піднімають патріотичний дух. В моєму віці не піти на фронт було мені соромно перед своїми синами. У мене два сини були на війні. З Іловайська вийшли. Зараз ви всі бачите, всі, хто захоче узнати, побачити, що це не просто так, це не забави, це не, і що це лицарська справа. Я вважаю, що боятись нічого війни. На полотнах можна побачити військових, жителів різних куточків Тернопільщини. Відвідали експозицію і самі бійці, чиї обличчя зображені на портретах, зокрема Валерій Чоботар. Мені радісно, мені сумно,
Радісно, що дуже потужний і не дуже, на жаль, знаний художник, який має такі геніальні, дуже красиві картини на козацьку тематику, яка мені дуже близька, зараз створив вперше, мабуть, в історії портрет хлопців-добровольців на війні. От, і я був присутній, ну, якби, скажімо, трошечки дотичний до його роботи. Сумно мені, тому що багато кого з хлопців зараз немає, і один із учасників цієї виставки, портрет, якого тут є, є фотокартка, позавчора трагічно загинув. Усі портрети написані з натури. Майже кожен з них автор створив за день. Художник Богдан Ткачик каже, що техніка і масштаби виконаної роботи вражають. Митець зауважує, що Сергію Пущенку вдалося майстерно передати козацький дух нинішнього добровольчого та волонтерського руху, дух мужності, жертовності, шляхетності і честі. Я такий захоплений цією виставкою, і особливо автором цієї виставки. Мало у нас є таких людей на Україні, що де біда, вони обходять оці місця. Художник – це є око нації. І, власне, він не повинен думати про те, що він десь може загинути, чи щось його там чекає, якесь тихо. Він повинен бути там, де твориться українська історія. І, власне, оцей художник показує не тільки українській нації, а цілому світові, показує ці обличчя тих героїв, які такого страшного ворога не пустили. Художник Сергій Пущенко і сам воював на фронті, а у період затища писав портрети. Воїни-добровольці на зворотах портретів залишили автографи, побажання, заклики, думки про життя та боротьбу за Україну. Художник каже, що найважче на фронті було відобразити на полотні очі бійців. Було бажання просто працювати, щось робити. Художник на війні – це так дивна десь, можливо, історія, але є за життя якась відповідальність. Кожен повинен нести свою місію в житті. І я, як художник, виконував те, що потрібно, вважаю, робити. З травня 2015 року до квітня 2017 року Сергій Пущенко створив 110 портретів воїнів-добровольців. З них 56 виконані з натури олійними фарбами на полотні та 54 роботи графічними матеріалами на папері та картоні. Згодом виставку планують представити у Львові. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. На цьому в мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось.